Бойовики продовжують знущатися над патріотами України. В Зугресі Донецької області вранці біля будинку культури терористи прив'язали до стовпа чоловіка. Про це повідомляють на сторінках сепаратистів у соціальних мережах. Чоловіка назвали карателем. Бойовики заявляють, що затриманий доброволець батальйону «Донбас» із позивним «Зугрес». Нагадаємо, з подібним цинізмом ДНРівці в Донецьку нещодавно знущалися з мешканки Донбасу. Жінку також прив'язали до стовпа, попередньо звинувативши в проукраїнській позиції.